Так, востаннє на стадіон спортивного комплексу «Хімік» у Вінниці у супроводі рідних, друзів та бойових побратимів заносять тіло Дениса Бабія. Багато років він був лідером фанатського руху Вінниці. Сюди приходив підтримати улюблену команду. Сьогодні команда у повному складі прийшла вшанувати його, каже президент футбольного клубу «Нива Вінниця» Артур Загорулько. Завжди його чув, бачив. Це був наш друг, товариш. Любил команду, всегда поддерживал. Начали мы делать новый стадион, не успел побывать на нашем, на новом секторе стадионе. Мы на своем стадионе сделаем ему отдельное место, это будет память на всю жизнь. Денис Бабій був активістом націоналістичних організацій Вінниччини, учасник Революції Гідності, розповідає Андрій Вербицький. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов боронити Україну. Служив у полку Азов. Денис вніс вагомий внесок в майбутню перемогу, обов'язкову перемогу. Вагомий внесок в обороні Києва, а саме в селі Мощун він взяв на себе командування ротою. І село Мощун було втримано. З дитинства дружив з Денисом Бабієм Вадим Кудіяров. Боронити Україну теж пішли разом. Проводили активні спецоперації на Запоріжжі. Він був командиром роти, приймав участь у деблокаді, у намаганні деблокаді Маріуполя. Загинув Денис Бабій 21 квітня, каже Андрій Вербицький. Цю п'ятницю, яка була, під Бахмутом при виконанні бойового завдання. Характер поранення був тяжкий, на жаль, врятувати не змогли. Попрощатись із загиблим оборонцем на стадіон прийшли друзі, рідні, футбольні вболівальники та бойові побратими. Більшість відпросились на день-два, приїхали з передової, аби віддати останню шану захиснику, каже Назарій Гринцевич. Коли я сидів на Азовсталі, Денис мені написав: «Братуха, тримайся, ми за тебе мстимо». І зараз я хочу мстити за нього, так як це найдостойніша людина, яку я знав. Денису Бабію було 29. У нього залишилась мама та вагітна дружина. Поховали оборонця на Алеї Героїв на Собарівському цвинтарі. Ольга Орел, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниця.